нами на зв'язку речник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Юрій Багрянцев. Тож, доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, отже, звісно, розкажіть нам, яка ситуація в місті через негоду, тому що знаємо, що вчора був шалений деревопад, можна сказати, так? Чи є постраждалі через таку негоду? Постраждалих немає, до за медичною допомогою у разі травмування ніхто не звертався щодо ураження деревами, як кажете. Але є люди, які зверталися за медичною допомогою у разі там забої і таке інше. Це статистика не виходить за межі звичайної, тому що кожного року у цей час, коли негода, люди звертаються за медичною допомогою. І що дуже добре, вони звертаються вчасно і отримують усю медичну допомогу. Ніхто не має таких важких, тяжких травм та ушкоджень. Угу. Ну і звісно, не можу не запитати, я і це кажу вже цілий ефір, на вулиці Ожеледь, сама вчора мало не впала, але добре, що все обійшлося. Чи побільшало звернень до травмпунктів стосовно цього приводу взагалі? Ні, не побільшало, це статистика така сама, як у минулі роки. Все йде добре. Що можу вам сказати? По-перше, ніколи не поспішайте, навіть якщо ви кудись спішите. Тримайтеся, розумійте те, що здоров'я – це найважливіше, що вам є. Тому не можете, хай ви десь спізнитися, але ви не будете пацієнтами наших лікарів. По-друге, якщо щось сталося, то запам'ятайте правила першої допомоги, тобто потрібно залишатись нерухомим, ну таке інше, всі це знають. І звертайтеся за медичною допомогою за телефоном 103. Завжди центр екстремотичної допомоги вам допоможе. І ще одне, що дуже важливо. Зараз не тільки ожеледиться, а ще знизилася температура повітря. Тому тримайте себе у теплі, дихайте носом, закривайте рот, щоб не дихати холодне повітря. І в будь-якому разі звертайтеся до лікарів, тому що медична галузь Миколаївщини – це фахівці дуже високої якості. Я вам дякую. Дякую за цю інформацію. Думаю, миколаївці тепер можуть спокійно знати, що їх все ж оберігають. Раптом що станеться, обов'язково телефонуйте 103, вам завжди допоможуть, завжди приїдуть на допомогу. І нехай краще все буде найкраще і все ж бути здоровими і, можливо, якось оберігати себе і своїх близьких. Юрій Багрянцев, речник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації, був сьогодні з нами на зв'язку. Я вам бажаю найкращого дня також. Не хворіти, бути завжди здоровими і сильними.